Через тривалу спеку одеські школи можуть скоротити тривалість занять. У профільному департаменті міськради вже підготували відповідну рекомендацію. Оптимальний час одного уроку тепер становитиме 35 хвилин. Повернутись до класичних 45 планують, що й не спаде спека. Зауважу, що в Ізмаїлі теж рекомендували школам з 2 вересня скоротити час навчання упродовж усього поточного місяця.